Українська сторона у Мінську підтвердила готовність до розведення сил у районі Золотого та Петрівського. Касові апарати як камінь спотикання. Підприємці незадоволені законодавчими ініціативами нардепів. Літальний і нерозпізнаний. ВМФ США визнав кадри, на яких нібито видно НЛО, справжніми. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Доба на сході країни минула без втрат. Кількість ворожих обстрілів суттєво зменшилася. Проросійські бойовики 5 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Атакували з гранатометів різних систем і стрілецької зброї. Під обстріли потрапили наші військові неподалік Березового, Водяного, Травневого та Кримського. Сьогодні зранку окупанти здійснили 2 атаки. Били у районі Золотого та Миколаївки. Українська сторона не має принципових заперечень по суті так званої формули Штайнмайера щодо місцевих виборів. Проте реалізація цієї формули можлива лише за певних умов. Про це за підсумками засідання тимчасової контактної групи у Мінську написала прес-секретарка представника України Леоніда Кучми. Серед умов, зокрема, цілковите припинення вогню, забезпечення ефективного моніторингу ОБСЄ, відведення з території України іноземних військ і військової техніки. Українська сторона підтвердила готовність до розведення сил та засобів у районі Золотого та Петрівського. Водночас російська заблокувала визначення можливої дати розведення. Володимир Зеленський побачиться з Дональдом Трампом наступного тижня на Генеральній асамблеї ООН у Нью-Йорку. Деталі майбутньої зустрічі український очільник обговорив напередодні телефоном із віце-президентом США Майком Пенсом. Чиновник позитивно оцінює дії адміністрації Зеленського у боротьбі з корупцією. Своєю чергою український президент подякував Пенсові за його роль у ухваленні рішення про продовження програми безпекової допомоги Україні. Ринок землі може запрацювати вже за рік. Кабмін пропонує дозволити купівлю-продаж з 1 жовтня 2020 року. Про це заявив прем'єр-міністр Олексій Гончарук на нараді з аграріями. Він також підтвердив намір заборонити купівлю угідь іноземцями. Підтвердив це і президент Зеленський. Він зазначив, що купувати або продавати землю зможуть тільки українські громадяни або ж українські компанії. Страшилки про китайців, про арабів чи про інопланетянів, які вивезуть нашу землю вагонами, це маячня. Земля – це власність громадян. Але у них нарешті повинно з'явитися не гібридне, а повноцінне право власності на свою рідну землю. Інакше, це, вибачте, починається у нас Радянський Союз, починається совок. Нові законодавчі ініціативи Верховної Ради стали причиною сьогоднішнього пікету у Черкасах. Зранку під стінами обладміністрації зібрались до 200 представників малого бізнесу. Їх обурили 2 законопроекти, проголосовані депутатами 10 вересня у першому читанні. Йдеться про обов'язкове запровадження з 2021 року касових апаратів для підприємців і великих штрафів у разі невидачі покупцям фіскального чека. За задумом нардепів, ці правила мають вивести з тіні обіг грошей у малому бізнесі. Бізнесмени кажуть, що закон передусім торкнеться ринкової торгівлі і наголошують, що встановлювати касові апарати на торговельних точках дорого та фізично неможливо. Підприємці закликали обласну владу допомогти їм і вплинути на рішення нардепів. Наші пропозиції не внесені, розумієте? Немає условій. Треба створити для людей условия, щоб ті касові апарати були. Дуже багато треба очитуватися в ньому. Розумієте, це треба нанімати бухгалтера. Це я вам точно говорю. Всі ці чеки треба хранити. Захотять ці оце волокіта, оце займатися ці підприємці. Тристоронні перемовини за участі України, Росії та ЄС сьогодні відбудуться у Брюсселі. Українську делегацію очолює міністр енергетики Олексій Оржель. Сторони спробують домовитися щодо нового контракту на транзит російського газу через Україну до Європи. Попередній, який погодили ще 10 років тому, завершується наприкінці року.
У Болгарії збудують газогін, що постачатиме російське паливо в обхід Україні. Відповідний контракт на понад мільярд доларів державний газовий оператор підписав із Саудівською Аравією. Майже півтисячкілометровий трубопровід подаватиме паливо до Сербії, Угорщини та Австрії, як відгалуження турецького потоку. Його раніше побудували для того, щоб доставляти російський природний газ до Туреччини та Європи. Чоловік, що погрожував підірвати міст метро у Києві, раніше служив у підрозділі забезпечення командування сил спеціальних операцій. Про це повідомили у прес-службі командування. У липні вояка звільнили зі служби за невиконання умов контракту. Нагадаю, спецоперація тривала кілька годин. Зрештою, силовики затримали терориста. Правоохоронці не виключають, що він був під дією наркотиків. Йому загрожить довічне ув'язнення. Докладніше про надзвичайну подію на столичному мосту метро. Далі в сюжеті. Четверта година дня. Міст метро. Звичайний рух транспорту перекриває чоловік у камуфляжі. Посеред мосту він зупиняє свій білий «Опель», виходить зі зброєю і погрожує підірвати усю конструкцію. Була введена поліцейська операція «Грім». Видвинулись наші спецпідрозділи, «Корт». Два райуправління було піднято по тривозі. Національна гвардія на аеродромі за наказом міністра і Національної гвардії знаходився гелікоптер також групою затримання. Уже за кілька хвилин рух транспорту паралізований. Червона лінія метро функціонує частково у місті затори. Поліція запускає дрон та зловмисник його розстрілює. Особа встановлена, іде поліцейська операція. Оскільки зловмисник озброєний і з такими серйозними злочинними намірами, він відкривав вогонь. Зловмисником виявився 42-річний колишній військовослужбовець Олексій Белько, уроджений з Криму. Він бувший військовослужбовець, було звільнено його. Три місяці тому в нього вже вилучалась вибухівка, тому ми цілком вважали і були впевнені на етапі операції, що його погрози реальні і, виходячи з цього, планували всі свої дії. Ніяких нерозумних вимог, ніяких якихось зв'язаних думок від нього не було. На місці працюють 300 правоохоронців, Нацполіція та спецпризначенці. Прибуває мер столиці Віталій Кличко, очільник МВС Арсен Аваков та голова Нацполіції Києва Андрій Крищенко. Після трьох годин напруження на міст виїздить броньована техніка. За 10 хвилин, за словами правоохоронців, горе-терорист здається. Зараз вже людина, яка перегородила мост, вже доставлена в відділення поліції, затримана. І, дякуючи Богу, без жертв і без якихось втрат. Операцію проводив спецпідрозділ Національної поліції, корпус оперативної раптової дії, корт під керуванням всієї операції генерала Крищенка, голови Київського главка, заступника голови Національної поліції. Справу кваліфікували за статтею «Підготовка теракту». Навіщо чоловік заблокував рух в столиці та погрожував підірвати міст, поки що невідомо. За словами правоохоронців, найімовірніше, він перебував у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Це має встановити слідство. Магда Краєвяз, Лариса Зубенко, Василь Мановщиков, новини, телеканал «Інтер». У затриманого за підозрою у вбивстві трьох працівників АЗС у Миколаєві вилучили 4 пістолети. Про це повідомили у поліції. Нагадаю, напередодні чоловік розстріляв трьох людей на автомобільній заправці. Більше розповість Марина Михайловська. Через відсутність світла зранку на одній з найбільших газових заправок Миколаєва порожня. Водій в очікуванні стоять обабіч дороги. Парень говорить, в 9:30 вони під'їхали, сказали, заправляти не будуть, потому что нету света. Он отъехал туда, от колонки ждал. Говорит, видел, вот его сейчас органы забрали. Говорит, видел, парень вышел в серых шортах высокого роста. Вот. Ну, что-то со слов его, что он говорил. И мы не видели, мы с парнем кавы попили. Ну, сколько ж можно, 11 уже, начало первого. Що трапилося на добре, запідозрили згодом. Ми услышали крики. Это было где-то 12:15, 12:21 ми позвонили. Ми не поняли, що там як почем. Ну, позвонили поліції. Дружина одного з працівників прийшла на заправку, бо той вчасно не повернувся зі зміни і не виходив на зв'язок. Зайшовши у приміщення, побачила три закривавлені тіла. На її крики прибігли водії. Загиблими виявився механік, оператор і касир заправки. У всіх трьох вогнепальні поранення. За словами правоохоронців, стріляли із пістолета Макарова. Слідчим управління
Головного управління Нацполіції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України. Введено 13.00 план «Сирена» по місту Миколаєву. За кілька годин слідчі вийшли на слід імовірного нападника, затримали його п'яним у його ж помешканні. Пояснити мотиви кривавої розправи 48-річний чоловік не міг. Відомо, що він працював на цій самій заправці, після вбивства на місці залишив заяву про своє звільнення. Раніше чоловік уже потрапляв у поле зору правоохоронців за незаконне володіння зброєю. За потрійне умисне вбивство йому загрожує до 15 років за ґратами або довічне ув'язнення. Магда Кривяз, Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал Інтер, Миколаїв. У центрі Кропивницького на жінку впало дерево. Інцидент стався на зупинці біля готелю «Київ». Кілька років тому поряд із цією березою побудували магазин. Дерево без догляду засохло і під час шквального вітру впало. Жінка, що була неподалік, із травмою ноги потрапила до лікарні. Це дерево знаходиться на території закладу. І є власники в нього, які повинні були дивитися. Ще одне дерево, я дивлюся, ще одне можливо впасти. Якщо видно, власник повинен бути ліквідувати це. У Деснянському районі столиці хтось цілеспрямовано знищує ліс. Торік 400 дерев невідомі отруїли хімікатами. Цього року майже стільки ж згоріли під час пожежі. Кому заважає лісова ділянка, з'ясовувала Анастасія Старовойт. На цьому відео видно, як край дороги палає чимала площа лісових насаджень. Це частина парку неподалік київської станції метро «Лісова». Кілька днів тому з понад 3,5 гектарів лісопарку вигорів майже гектар. Найімовірніше, це підпал, тому що почало горіти, скажімо так, використовуючи напрям вітру, тобто з підвітряної частини загорілось, і далі воно буквально за 15 хвилин. Уже другий рік поспіль невідомі частинами знищують ліс саме у цьому районі, не гребуючи злочинними засобами. В листопаді на цій ділянці тоді було пошкоджено і висохло десь порядка 400 дерев. Пізніше, в листопаді минулого року, також раненько, десь 7-7.30 годин ранку, тут невідомим особам було зрізано порядка 130 дерев. У такі випадковості не вірять і місцеві активісти. На нашу думку, це все робиться для того, щоб пізніше, після видалення всіх цих дерев, цю територію вивести із території статусу лісу і сказати, що тут є звичайний пустир, на якому можна збудувати інші комплекси житлові або торгівельно-офісні. Після пожежі громадські активісти опублікували у соцмережах світлини із планами будівництва. Стверджують, це майбутній торгівельно-розважальний комплекс, який має з'явитися біля метро «Лісова». Забудовник хоче, згідно проектної документації, на цій території, де зараз були спалені дерева, побудувати багатоповерховий паркінг, де будуть розміщуватись транспортні засоби. На наш запит, чи дійсно на місці лісопарку виросте черговий торгівельний комплекс із паркінгом, у КМДА відповіли, дозвіл вони надавали, але примусово через суд і лише на частині території. Заявнику будівництва «Товжинсан» надано містобудівні умови та обмеження для проектування об'єкта будівництва багатофункціонального торгівельно-розважального центру з паркінгом та реконструкції площі біля станції метро «Лісова». Тим часом площа навколо будівництва зростає, і лісничі, і активісти мають намір боротися за цю ділянку. Наразі чекають дозволу на очищення території від залишків пошкоджених дерев, аби висадити молоді саджанці. Ліс з них виросте років за 60. Анастасія Старовойт, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал Інтер. Ураган Умберто знеструмив третину Бермудських островів. Без світла лишилися майже 23 тисячі місцевих мешканців. У буревій досяг уже третьої категорії з-поміж п'яти. Максимальна швидкість сягає 193 кілометрів за годину. На Бермуді торнадо приніс рясні зливи та штормовий вітер. Проте, за даними синоптиків, сильних руйнувань Умберто не завдасть. У Саудівській Аравії показали уламки безпілотників і ракет, які були задіяні в атаках на нафтові об'єкти. В Ер-Ріяді стверджують, боєголовки виготовлені в Ірані. Серед іншого, за словами представника тамтешньої Міноборони, атаку вели з півночі, тобто з території Ірану, а не з півдня, де розташований Ємен. Такий висновок зробили після аналізу видимих руйнувань на об'єктах. Натомість Іран свою причетність категорично заперечує. Як відомо, відповідальність за напад на себе взяли єменські повстанці-хусити.
Ця атака відбулася не з Ємену, попри усі зусилля Ірану подати ситуацію в такому світлі. Вони співпрацювали з їхнім проксі-сервером, аби створити хибне враження та збити сигнал. По-друге, з огляду на характер пошкоджень, атаку вели з півночі. Та фінансована вона була безсумнівно Іраном. Потужний вибух прогримів на хімічному заводі поблизу Стамбула. Там спалахнула пожежа. А коли полум'я взялося гасити, одна з цистерн злетіла у повітря. Після цього пролунали ще кілька вибухів. Четверо людей постраждали. Мешканців довколишніх районів закликали позачиняти вікна і двері, адже в повітрі могли потрапити шкідливі хімікати. Пожежу взяли під контроль, її причини з'ясовують. Більшості у парламенті партія прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньягу отримати не змогла. За результатами підрахунку, 90% голосів Лікуд у Кнесеті матиме лише 55 мандатів зі 120. Лівоцентристський блок синьо-білох матиме 56. Тож, незважаючи на те, що жодна з партій не отримала однозначної переваги, Нетаньягу може втратити посаду прем'єр-міністра. Нагадаю, позачергові вибори у Кнесет відбулися вдруге за 2019 рік. За підсумками квітневого голосування, Беньямін Нетаньягу не зміг сформувати уряд, йому не вистачило одного голосу. Гори пластику та брудні підгузки. Індонезія вкотре повертає західним країнам контейнери зі сміттям, яке незаконно везли до країни. У Джакарті, кажуть, їм підсунули те, що не підлягає переробці. Замість макулатури вони отримали пластик, брудні підгузки та електроніку з токсичними речовинами. Останні місяці індонезійці суттєво посилили контроль за імпортованим сміттям, оскільки не хочуть, аби їхня країна перетворилася на полігон для відходів із-за кордону. Так, від липня тамтешня влада вже повернула понад 2000 контейнерів непотребу. Найвищий у світі житловий будинок відкрили у Нью-Йорку. Споруда заввишки 472 метри. Звели хмарочос на Мангеттені. Звідти відкриваються чудові краєвиди на Центральний парк і Всесвітній торговельний центр. Ціни на квартири в комплексі стартують від майже 7 мільйонів доларів. Найдорожчі апартаменти на 112-му поверсі. Їхня вартість – 63 мільйони. У будинку передбачені кілька басейнів, театр, спа-центр і банкетна зала. Нью-Йорк – одне із найкращих міст на планеті, тож воно надихає на великі справи. Якщо поглянути на архітектуру мегаполіса, відчуваєш потребу зробити свій внесок. Для нас велика честь залишити слід в історії і до того ж зробити життя нью-йоркців більш комфортним. У Канаді зафіксували перший випадок важкого захворювання легенів, ймовірно викликаного вейпом. До лікарні потрапив підліток, який щодня курив електронні сигарети. За словами медиків, остаточно стверджувати, що респіраторне захворювання у хлопця виникло через вейпінг, вони не можуть. Утім, інших причин наразі не бачать. Нагадаю, у США за останні 2 місяці зафіксували майже 400 захворювань через куріння вейпів. 7 людей померли. Роботи із «Зоряних воєн» і череп тиранозавра з парку юрського періоду можна буде придбати на аукціоні у Лондоні. На торги виставлять костюми, декорації з відомих фільмів. Загалом понад 9 сотень лотків. Зокрема, вбрання Бетмена, Джокера та Гладіатора. Один із головних лотів – шолом штурмовика із «Зоряної саги». За нього планують вторгувати понад 200 тисяч доларів. Аукціон стартує 30 вересня. Усі виручені гроші віддадуть на благодійність. Наші покупці – люди, які сумують за минулим, купують такі речі через ностальгію, на згадку про те, як у дитинстві ходили в кіно з батьками чи друзями і дивилися легендарні фільми. А нині хочуть відновити в пам'яті цей досвід, відчути те, що було колись. Букінгемський палац повернув маленькій туристці з Австралії загублену іграшкову мавпочку. 5-річна Саванна Гарт з Аделаїди відвідувала з батьками палац королеви і там випадково залишила забавку. Дівчинка написала лист королеві, відповідь не забарилася. Зі світлинами про пригоди тваринки в Букінгемському палаці. А невдовзі підійшла і посилка Гарріет у компанії іграшкового песика Коргі в сувенірної крамниці Букінгемського палацу.
У Чернівцях відбувся дитячий інклюзивний флешмоб. Малеча з особливими потребами співала і танцювала на площі у середмісті. Усе, щоб привернути увагу чиновників до своїх проблем. Далі мої колеги. Тетяні 42. Разом із чоловіком виховують 12 діток. Двоє з них з особливими потребами. Жінка пригадує, коли дізналася про діагноз найменшої доньки, ледь не опустила руки. У дівчинки синдром Дауна і ще кілька супутніх хвороб. Я би хотіла, щоб наші чиновники пішли до таких сімей, у сім'ї, і побачили, як воно, і дійсно, реально побачили, скільки тратиться на ліки, скільки на одежу, скільки на їжу. Не тільки дітки з інвалідністю, а й багатодітні сім'ї. Подружжя вчилося долати труднощі та шукали таких же батьків. Лише на Буковині щороку інвалідність отримують понад 400 дітей. Аби зблизити такі сім'ї, в місті вирішили влаштувати волонтерську акцію. Ми розуміємо, що є бар'єри, да, психологічні, навіть фізичні можна подолати, просто, ну, скажімо так, виділивши фінанси, да, на це. А бар'єри психологічні, вони долаються значно важче. І флешмоб буде спрямований на подолання цих психологічних бар'єрів. Діти з вадами слуху, а також особливими освітніми потребами, зібралися на Соборній площі Чернівців. Разом виконують пісню про Україну мовою жестів. Доля моя! Звичайно, їм це важче дається, ніж звичайним діткам. Набагато важче. Це багато репетицій, це злагоджена командна робота. Тому що ви побачите, що вони повинні разом рухати руками одночасно. Батьки говорять, завдяки волонтерам не почуваються покинутими. А от з тими, кому виповнилося 18, справи куди гірші. За 30 років, щоб я сказала, щоб мене чимось держава підтримувала? Ні. Нам потрібно приміщення, щоб десь ці діти могли приходити, бо їм дуже потрібно спілкування. Вони хочуть спілкуватися між собою. Батьки мріють, щоб у Чернівцях з'явився центр тимчасового перебування хворих віком від 18 років. І вірять, після таких акцій на них нарешті звернуть увагу чиновники. Ірина Розова, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини. Телеканал «Інтер». Чернівці. Фільм про українського конструктора космічних кораблів знімають на Житомирщині. Стрічка розповідатиме про життя інженера Сергія Корольова від дитинства до останніх днів. Працюють над нею у рамках проєкту «Невідоме про відоме». Більше знає Іванна Еліна. Українець, якого вважають батьком космонавтики. Сергій Корольов керував запуском першого у світі штучного супутника Землі та першим польотом людини у космос. Ці кадри нещодавно відзняли його земляки-житомиряни. Саме зараз вони працюють над кінострічкою «Незламний шлях до мрії». Це надзвичайно складне життя. Тому він у нас і називається «Незламний». А от «Шлях до мрії», але все його життя була мрія. Ми поєднуємо дві лінії. Одна лінія – оце ця складна, яку він проходить весь шлях свій, коли допити, і потім колима. І от він іде до своєї мрії отаким тяжким своїм шляхом. І друга лінія – це його дитинство. Найскладніше, зізнаються, було знайти героїв на роль самого зоряного конструктора. У нас в фільмі грає три Сергія Павловича Корольова – маленький, середній і дорослий Сергій Павлович. Дуже складно було підібрати, оскільки вся історична база, яка є про Сергія Павловича, вона в чорно-білому вигляді. Усі актори – житомиряни. Наймолодшому всього 8 років – це його перша роль. Я сам білий, а для фільму надо був чорний, тому мене пофарбували в чорний. І я граю Сергія Павловича Корольова у його дитинстві. І там була одна така сценка, як я біг по полю, кричав, він летить, летить, як птах. А чому ти так кричав? Тому що я мій герой побачив перший раз літака. Частину картини знімали на локаціях Житомира, Бердичева та Ніжина. Тепер на черзі Одеса. Фільм планують презентувати вже наступного року. Спершу у Житомирському кінотеатрі, а згодом побачити стрічку можна буде на платформі YouTube. Іванна Іліна, Вадим Свиридонов. Новини. Телеканал «Інтер». Військово-морський флот США визнав кадри, на яких нібито видно НЛО, справжніми. Відео із невідомими літальними об'єктами виклали у мережу кілька років тому. За цей час навколо нього виникло багато конспірологічних теорій. Після детальної експертизи стало зрозуміло – знімання не монтоване. Утім, про походження загадкових об'єктів на відео чиновники американського флоту відповісти так і не змогли.
На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі завтра на Інтері.